окупованому Криму відбувся черговий обшук. Сьогодні о 6 ранку окупанти вдерлися до будинку кримського татарина Ельдара Фітляєва у селищі Бахча-Елі Білогірського району. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Співробітники окупаційного центру протидії екстремізму шукали вибухівку. Мовляв, якомусь аноніму стало відомо про підготовку вибухів. Яким чином Ельдар Фітляєв пов'язан з цим, не пояснили. Чоловік відмовився давати будь-які свідчення у невідомій йому кримінальній справі. Изъяли они, значит, 2 планшета, телефон и диск какой-то. Правда, я не видела, где они его взяли, но в конце увидели уже. Как всегда, у крымских татар не находят ни оружия, ни взрывчатки, что говорит о том, что крымские татары никаким образом не связаны с терроризмом, со взрывами, с терактами и тому подобное, как бы правоохранительным органам это не хотелось. А изымают лишь книжки, которые приносят с собой, либо технику, такие как планшет, телефон и флеш-накопители. Окупанти затримали севастопольця за надуманою підозрою у шпигунстві. На думку ФСБівців, юнак збирав секрети Чорноморського флоту Росії для української розвідки. Передача буцімто державних таємниць суттєво нашкодила обороноздатності окупаційного війська, вважають в ФСБ. Хлопця ув'язнили попередньо до кінця червня. Окупанти закидають йому державну зраду і погрожують відправити за ґрати терміном на 20 років. «Зупиніть геноцид кримських татар та вбивця Путін – загроза для всього світу». З такими плакатами, загорнувшись в український прапор, росіянка Маріємна Цеканова пікетувала палац президента Словаччини у Братиславі. Вона нагадала про вже 3-й російський геноцид проти кримських татар у Криму та репресії проти незгодних з загарбником. Заявила також про заміщення корінного народу півострова росіянами. Цеканова впевнена, якщо не зупинити експансію Росії, постраждає весь світ. Он мечтает возродить СССР. И сейчас Путин опасен для всего мира, потому что сейчас, значит, он заключит аншлюз с Беларусью. Потом будет война с Украиной, скорее всего. Может, не сейчас, но потом. А потом уже все, потом Европа. И он действительно очень опасен. И Украина сейчас борется с мировым злом. И сейчас Украина на передовой. Протестувальниця також закликала зберегти єдиний кримсько-татарський телеканал АТР. Каже, це джерело інформації про реальне становище в окупованому Криму. Сейчас закрывается и канал, сейчас пытаются закрыть уже 3-й раз крымско-татарский канал АТР, который собирает весь материал по тому, что творит Россия в Крыму, что творит ФСБ. Там происходят облавы на дома крымских татар. ФСБ затримала 2 українських рибалок через буцімто незаконний вилов риби. Човен, прописаний в Очакові на Миколаївщині, був затриманий береговою охороною окупантів за 74 кілометри від мису Тарханкут. Це окупанти назвали своєю економічною зоною, а рибалок звинуватили в буцімто браконьєрстві. Човен привезли до Чорноморського, команді присудили штраф у 257 тисяч рублів. Вони вже повернулися до Очакова. Окупаційний Верховний суд Криму припинив адміністративну справу проти Севілі Омєрової за одиночний пікет. Минулого року дружина політв'язня Різи Омєрова, якого окупанти засудили на 13 років, напередодні оголошення вироку вийшла на одиночний пікет. Співробітники окупаційної поліції склали на неї протокол за невиконання правил поведінки при надзвичайній ситуації. Спочатку окупаційний Джанкойський райсуд не знайшов в її діях складу злочину і закрив адмінпровадження. Але окупаційний поліцейський Микола Литвина подав апеляцію на це рішення. Після чого Севілю Омєрову визнали винною та винесли їй попередження в якості запобіжного заходу. Сьогодні це рішення окупаційного суду вдалося оскаржити. В составі поступка Омєрової и Севили нету признаков административного правонарушения и постановил решение Джанкойского районного суда отменить по причине того, что Омерова Севиля Аметовна ничего не нарушала.
Корінний народ на межі зникнення. Світ має тиснути на Москву, щоб зупинити етноцид. В ООН за квотою України виступив лідер ерзянського національного руху Сиресь Боляєнь. Це був перший виступ мовою ерзя, корінного народу Поволжя. На тлі українського та ерзянського прапорів Боляєнь закликав світову спільноту зупинити московські репресії. Каже, за 30 років чисельність ерзян скоротилася вдвічі. З мільйонної нації лишилася невелика етнічна група, а всі, хто бореться за права народу, піддаються репресіям та навіть примусовому лікуванню. В таких умовах виживають і інші корінні народи. Народам Росії заборонено мати власні політичні партії, університети чи навчатися в школах рідною мовою. Тільки танці в національних костюмах. Той, хто бореться за права свого народу, переслідується поліцією як екстреміст чи піддається примусовому психіатричному лікуванню як божевільний. Ерзя можуть вижити в пандемію коронавірусу, але не можуть вижити в Російській Федерації. Лише міжнародний тиск на Москву здатен вберегти нас від останньої фази етноциду. Приступити з 23 квітня до повернення військ Південного і Західного округів – пункти постійної дислокації. Таке доручення Генеральному штабу Збройних сил Російської Федерації дав міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Він прилетів до окупованого Криму на навчання, які відбуваються в районі мису Опук на Керченському півострові. Окупанти задіяли близько 10 тисяч військових та більше 1000 військової техніки. Це з'єднання Південного військового округу, Чорноморського флоту Каспійської флотилії і з'єднань ВДВ. Там Шойгу заявив, що так звана раптова перевірка військ закінчена. СБУ затримала танкіста російських окупантів. Мешканець Лимана на Донеччині працював у службі забезпечення танкового батальйону бойовиків ДНР в окупованому Мічурине. Оперативники СБУ схопили найманця в зоні бойових дій, коли той хотів таємно відвідати родичів на вільній частині України. Бойовик активно співпрацює зі слідством, кажуть в СБУ, і дає важливі свідчення щодо російської агресії. В первой славянской бригаде присутствуют граждане, кадровые военные Российской Федерации, но и занимают там руководящие должности. Кого-то конкретно знаете? Знаю конкретно странника. Странник такой есть там. Это кто? Командир батальйона. А на Житомирщині затримано агента російського ФСБ. За даними СБУ, чоловік на замовлення кураторів знімав військові об'єкти, збирав дані про керівництво підрозділів та встановлював місце проживання бійців. Агент підготував схеми військових частин та передавав інформацію до ФСБ. Затриманий визнав співпрацю з ворожими спецслужбами і зараз надає свідчення. Його підозрюють у державній зраді. 12-та бойова втрата квітня. Сьогодні зранку на Луганському напрямку український військовий отримав осколкове поранення, несумісне з життям. В штабі операції Об'єднаних сил фіксували обстріли з мінометів 82-го та 120-го біля Зайцевого та Південного. Також з гранатометів різних систем окупанти обстріляли позиції біля Пісків, а минулої доби зафіксовано 8 ворожих обстрілів. Вздовж лінії фронту окупанти гатили з артилерії, гранатометів та навіть бойової машини піхоти. Неподалік населених пунктів Піски та Південне російські окупанти відкривали вогонь з мінометів 120-го калібру та протитанкового ракетного комплексу. А біля Шумів та Первомайська з мінометів калібру 82 мм, автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Поблизу селища Новгородське противник відкривав вогонь з бойової машини піхоти, а біля Кам'янки зі станкових протитанкових гранатометів. В районі Красногорівки російські окупанти здійснили обстріл з автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів.